да. Не, ну почему, почему вы не можете сказать, что вы... Ну вы хотите, что сказали? Ви сказали, що ви радник. Ви сказали, що ви радник, Чоломійчук. Ви сказали, що не опікуєте. Що тут такого? Скажіть, що ви не опікуєте. Можна я зараз вам допоможу? Значить, щойно радник Чоломійчук сказала, що МОЗ не опікується Дніпропетровською клінічною психіатричною лікарнею Дніпропетровської обласної ради. Це вона сказала, ну, не публічно. На камеру пані Коломійчук це не захотіла сказати. Ну, не захотіла і сказала, якщо ми будемо це знімати її, то вона подасть на суд. Вона має право подати на суд. Я активіст, журналіст-розслідувач, разом зі мною активіст, журналіст-розслідувач агенції «Наша версія» пан Новіков Сергій. Ми не хотіли робити тут якісь там антиреформаторські заходи. Ми за те, щоб в державі і, зокрема, в МОЗ, в цій царині відбувались реформи. Але чому нам просто одне речення не можна сказати на камеру? Зокрема, я повторюю, що Міністерство охорони здоров'я не опікується Дніпропетровською клінічною психіатричною лікарнею Дніпропетровської обласної ради. Чому цю фразу не можна сказати на камеру? Я не знаю, це не є кримінал. Власне кажучи, у мене в руках низка документів у справі Фролова. Родичі відомого криворізького бізнесмена Володимира Ілліча Фролова звернулися до психіатричної лікарні. Є відповідна ухвала Криворізького жовтневого районного суду про те, щоб Дніпропетровська клінічна психіатрична лікарня, так звана ДОР, мала провести експертизу в справі Фролова. Там, зокрема, виявити, чи був він правомочний, правоздатний, чи був він, так би мовити, при розумі, коли підписував документ нотаріальний, яким там відчужував своє майно на користь там Леміш, Ружени. От. Він був непритягний. І це мали в Дніпропетровській психіатричній клінічній лікарні виявити. Була ухвала суду, значить, щоб в цій лікарні зробили психіатричну експертизу. В лікарні не зробили. Прийшли туди документи, там не виконали, написали відписку, мовляв, з тисячним наказом МОЗ. Ну, якщо МОЗ не опікується цією лікарнею, то чому йдеться про тисячний наказ? Я цього не розумію. Тобто МОЗ не опікується, а тисячний наказ. Значить, або брешуть в Дніпропетровській психічній, клінічній, психіатричній лікарні. От. Очевидно, навіщо тоді посилатися на тисячний наказ? Ми хотіли, щоб Міністерство охорони здоров'я, конкретно пані Супрун, розібралась в цій справі. Радник Коломійчук спочатку ніби хотіла взяти документи, потім сказала, що тут лікарня належить Дніпропетровській обласній раді, відповідно облздраву, Дніпропетровському обласному управлінню чи департаменту охорони здоров'я. І ніхто ці документи не взяв. От. Отака ситуація. Тобто люди не отримали послугу в Дніпропетровській психіатричній лікарні. Ми спочатку вчора записались на прийом до міністра охорони здоров'я Супрун. Значить, нас переадресували на радника Сергія Шума. Ну, Шум – це не Супрун, він навіть не заступник охорони здоров'я. Тобто чиняться конкретні порушення в царині охорони здоров'я, конкретно в Дніпропетровській області, в Дніпропетровську, в лікарнях ДОР, Дніпропетровська клінічна психлікарня, і в лікарні Гейківська психлікарня. Люди не можуть отримати допомогу. От, експертизу провести. В МОЗі нам зараз пані Коломійчук, правда, на камеру вона не схотіла, сказала, що МОЗ цим не опікується. Опікується обласне управління здоров'я. Замкнене коло.